Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція. Інфо онлайн». Посилання в описі. Сьогодні головному управлінню розвідки вдалося просто приголомшлива операція. Зранку 24 серпня в тимчасово анексованому Криму відбувся бій за участю плавальних засобів та авіації. Українські військові здійснили висадку в межах спецоперації. Інформацію підтвердив представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Підрозділи ГУР МО здійснили висадку в рамках спецоперації. Всі завдання виконані, зазначив він. Зазначалося, що спецоперацію провели у взаємодії з військово-морським флотом. Цілі досягнуто, а втрат серед особового складу нема. Спецоперація продовжується, всі деталі ГУР не розкриває. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. І поки Буданов та його команда робить такий гучний подарунок кожному українцю до Дня Незалежності, мер Києва висаджується у Франції. Контраст дуже впадає в очі. Чи не так? Адже день сьогодні святковий, а хто, як не росіяни, люблять нам зіпсувати радість? Здавалося би, очільник столиці держави, в якій відбувається повномасштабне вторгнення, має бути точно у своєму кріслі та забезпечувати місто всім необхідним. Однак сьогодні це не так. Віталій Кличко проблеми, як такої, ймовірно, взагалі не бачить, адже сам на своїй сторінці в Телеграм без краплі сорому розсекретив, як у четвер, 24 серпня, прибув із візитом у Париж. Зазначається, що там заплановані заходи з нагоди Дня Незалежності України. В центрі французької столиці урочисто відкриють Київський сквер, а ввечері відбудеться церемонія підсвічення Ейфелевої вежі в кольори державного прапора нашої батьківщини. Цікаво, а всі ці події без присутності очільника Києва відбутися б не змогли? Віталій Кличко в Телеграм зазначив наступне. До Дня Незалежності України Париж засвідчує свою підтримку Києва та української держави. Сьогодні у французькій столиці символічно продемонструють, що Україна є частиною європейської сім'ї, йдеться в дописі Кличка. І це все дуже чудово, ми страшенно вдячні партнерам, однак, здається, відпочивати на просторах Франції не є дуже доречно, коли твоє місто обстрілюють чи не кожного тижня. Посадовець спробував хоч якось пояснити свою низьку та ганебну поведінку. Кличко розповів, що з візитом у Францію вирушив нібито на запрошення міського голови Парижа Ан Ідальго. Разом відкриємо в центрі міста Київський сквер, а ввечері відбудеться церемонія підсвіження Ейфелевої вежі, сповістив очільник столиці. Та хоч на запрошення самого Макрона, чи навіть якби Наполеон воскрес із мертвих та вирішив поділитися з мером Києва подробицями, як правильно палити Москву, це не аргумент, щоб покидати свою країну в такий час. Кличко ще пару раз намагався відмазати свою вже і так заплямовану репутацію історіями про неймовірну дружбу з Францією і про те, як він проводить час. Він заявив, що скоро відбудуться перемовини щодо співпраці Києва та Парижа. З мером Парижа, яка за час повномасштабної війни тричі відвідувала Київ, обговоримо подальшу співпрацю наших міст. Та, зокрема, допомогу в підготовці до наступної зими, яка для Києва та України буде дуже складною, написав Віталій Кличко. Однак всі старання є марними. Українці на такий дешевий піар не поведуться. Адже, як підкреслив український журналіст та блогер Сергій Іванов на своїй сторінці в Телеграм. Це ж яким переляканим треба бути, аби втекти з міста, яким ти керуєш, ще й на День Незалежності з твоєї держави? Жінки, діти, літні люди не тікають, а мер-чемпіон драпанув, аби відсвяткувати в компанії інших казнокрадів з батальйону Монако. З іншого боку, певна логіка у цій втечі є. У Франції укриття точно краще, ніж у Києві. І кому, як не Кличку, знати про це? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.